Привіт, це ідея для оселі, і я Андрій Алюшин. Якщо у вас є дерев'яні меблі, ви мусите знати, їхній найлютіший ворог – хатній грибок. Дошку для підлоги він взагалі з'їдає майже за місяць. І у давнину хати, в яких заводилася ця зараза, спалювали вщент, щоб вона не поширювалася на сусідські будівлі. Нині господарі більш ощадливі, більш передбачливі і користуються спеціальними засобами для захисту деревини. Сьогодні оберемо найкращий, а допоможе генеральний партнер рубрики – Національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр». До речі, нині у гіпермаркеті садовий бум. Закупівлю у відділі «Сад-город» на суму у 200 гривень виберете участь у безпрограшній лотереї мільйону подарунків, а також квитків на УЄФА Євро 2012. Щосуботи та неділі у квітні ще й супераукціон, де ціна стартує від 1 гривні. Мільйони товарів за суперцінами. Подробиці шукайте у гіпермаркеті. Перший етап – захист деревини. Якщо у вас з'явилася пліснява, для початку очистіть все щіткою. Якщо цього замало, оберіть правильну ґрунтовку. Грунтовки глубоко проникают в текстуру древесины и защищают ее изнутри. Данное средство очень хорошо защищает от плесени, грибков и атмосферных влияний. Для зовнішніх робіт раджу вам засоби на основі олії. Олія краще проникає всередину деревини, довше там утримується і краще захищає її від опадів. Оптимальний варіант – ґрунтовки, що містять ляну олію. Вони краще захищають. Щоб досягти ефекту, одного шару цілком достатньо. Як фінішне покриття для окончательної і надіжної защити від біологічних поражень ультрафіолетових лучей, рекомендую використовувати лазури. Вони полупрозрачні і зберігають текстуру древесини. З ними можна зробити ваші меблі чи підлогу унікальними. До речі, затонувати деревину у натуральні кольори ви можете просто у гіпермаркеті. І ця послуга безкоштовна. Утім, однієї обробки на все життя може і не вистачити. Практичні господарі радять час від часу її все ж таки оновлювати. Послухайте Максима. Я на власному досвіді переконався, що необхідно уважно слідкувати за станом дерева. Наприклад, серйозне пошкодження поверхні, покриття прискорюють її псування. Тому я раджу кожні 5-6 років, в залежності, звісно, від стану деревини, необхідно покривати його захисним шаром. Тоді вона виглядає більш новою. Сучасні засоби захисту деревини доволі прості. У використанні захистити ваші меблі ви можете і самотужки. Але як це зробити правильно, дивіться рівно за тиждень у цій же порі. Не пропустіть. Генеральний партнер рубрики – Національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр». На сьогодні це все. Бувайте.